Дякую, Ірино. Дякую, пане декане. Добрий ранок усім. Для мене честь звернутися до вас із Києва, з України. Дуже вдячний вам, що ви проводите такий захід. Була заявлена тема, як відбудувати Україну. Скажу так. Моє бачення таке, що нам потрібно фокусуватися на трьох окремих темах. Перше питання, що є найбільш важливим, це як врятувати Україну. Друге, як збудувати нову Україну. Власне, збудувати наново. І третє, як відбудувати глобальний порядок, який зараз перебуває в повному хаосі. Дозвольте нагадати, що цими днями буде не друга, а 10-та річниця російського вторгнення в Україну. Десять років тому Росія незаконно анексувала частину України, Крим, і послала свої війська і своїх проксі в східну частину країни. Два роки тому диктатор і воєнний злочинець Путін вирішив вчинити повномасштабне вторгнення. Путін це задумав як бліцкриг в гітлерівському стилі, аби захопити всю Україну, зокрема і столицю, Київ, аби поглинути Україну і відновити Радянський Союз, створити нові сфери інтересів у цьому світі. Завдяки сміливим чоловікам і жінкам в українському війську і завдяки всьому українському суспільству нам вдалося вижити. І завдяки непохитній підтримці США та всього вільного світу. Цього Путін не очікував. Він думав, що вільний світ у занепаді. Але він повністю прорахувався. На сьогодні український народ разом із західним світом зміг відкинути Путіна. Проте нині перед нами критичний момент. Я дійсно ціную рішення Сенату США, як представників Демократичної партії, так і 22 представників Республіканської партії, які кілька годин тому прийняли рішення ухвалити пакет фінансової допомоги для України та Ізраїлю. Вірю, що Палата представників зробить те саме і ухвалить рішення, яке критично необхідне Україні. Адже те, що відбувається сьогодні в Україні, це не просто боротьба між демократією та автократією. Адже Україна на передовому краї демократії бореться за цінності вільного світу. Для нас, як українського народу, це більше. Для нас це питання існування. Не знаю, чи чули ви цю нісенітницю, яку воєнний злочинець Путін казав коментатору Такеру Карлсону. Адже це не про журналістику, це далеко від журналістики. Якщо це журналістика, то чому Такер Карлсон не запитав воєнного злочинця Путіна про його воєнні злочини? Про злочини проти людяності, що відбувалося в Маріуполі, в Ірпені, в Бучі. Чому російські військові гвалтують українських жінок? Чому російські військові убивають невинних людей? І чому воєнний злочинець Путін, ордер на арешт якого виданий Міжнародним кримінальним судом, розв'язав цю війну проти незалежної держави? Та Путін дуже чітко повторив свою позицію. Його позиція абсолютно ясна. Він хоче знищити Україну як націю та як державу, захопити і поглинути незалежну країну. Тож нам треба пройти цей тест. Маю на увазі ми, як вільний світ, і США, як лідер. Рішення президента Байдена і двопартійна підтримка, яку ми маємо в США щодо підтримки України, це стосується не лише України. Це більше.
Це рішення підтримати і захистити вільний світ. І це прямо в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів. Адже уже з'явилася нова вісь зла – Росія, Іран, Північна Корея. І дозвольте нагадати, що і Іран, і Північна Корея перебувають під міжнародними санкціями. Але незважаючи на це, погляньте, що відбувається в Україні. Вони запускають дрони, зроблені в Ірані. Вони запускають балістичні ракети, виготовлені в Північній Кореї. І ця вісь зла отримує додаткову підтримку від різних країн, включно з Китаєм. Знову ж таки, йдеться про порятунок не лише України, що для мене, як для українця, критично важливо. Йдеться про порятунок всього вільного світу. Щодо відбудови України. Не переконаний, що нам потрібно винаходити велосипед. США уже винайшли цей велосипед. Хочу звернутися до керівництва США і до вас, як молодих лідерів. Після Другої світової США врятували Європу планом Маршалла. Тож у нас є рецепт. Ми знаємо, як це зробити. Вірю, що цього разу США та Європейський Союз, що був врятований США, мають врятувати Україну та увесь вільний світ. Дозвольте коротко про те, як відновити світовий порядок. Без сумніву, нам потрібно перезавантажити ООН. Адже, наприклад, Росія завжди використовує своє право вето. Для мене система глобального порядку – це НАТО, яке вже не застаріле. Члени НАТО – не порушники. А також Європейський Союз. Тож для того, аби відновити світовий порядок, ви, як молоді лідери, повинні мати політичну волю, сміливість та рішучість. Вірю, що демократія переможе. Я переконаний в цьому. Вірю, що Україна переможе. Є формулювання, що вільний світ підтримуватиме Україну стільки, скільки буде потрібно. І нова цитата, що світ підтримуватиме Україну стільки, скільки зможе. Не переконаний, що це співвідноситься з реальністю. Вільний світ має підтримувати Україну стільки, скільки потрібно для перемоги в цій війні. І я абсолютно впевнений, що так ми зможемо. Ми можемо перемогти і переможемо. Бажаю удачі і усього найкращого. Вірю, що нові лідери врятують світ. І уже врятована Україна допоможе в цьому. У нас дуже великий досвід, з яким можемо і з вами поділитися. І досі вірю, що на світ чекає світле майбутнє. Дякую.